красота. Носители. Лепестки разбросились. Mm. Они разлетелись, лепестки разбросились. Вот это ж как ракетоноситель. А лепестки они здесь, наверное, кругом лежат, да? Валом. Mm. Ну, сейчас тут так нету. Ну, в лесу. Лесу есть. Станом на січень 2023 року 30% території України – це потенційно небезпечна територія, яка потребує обстеження. Її розміри можуть збільшуватися, адже бойові дії ще тривають. Водночас в деокупованих громадах України сапери вже починають перші етапи розмінування. Святогірськ був в окупації приблизно 3,5 місяця. До цього були штурмові дії з боку російського агресора, тому територія Святогірської громади, вона, в принципі, 100% відчула на собі наслідки війни. Кожного дня після деокупації, з 12 вересня вона відбулася, у нас працюють представники ДСНС-розмінувальники, вони працюють або за заявами місцевих мешканців, які повертаються і звертаються до чи до військової адміністрації, і ми перенаправляємо до ДСНС, або, якщо ми кажемо внутрі приміщень, то тоді вже працюють розмінувальники з Національної поліції. Пріоритетно це об'єкти критичної інфраструктури. Якщо це приватний сектор, то тоді вже безпосередньо заявник, власник будівлі звертається або на гарячу лінію, або в письмовій формі. На сьогоднішній день всі об'єкти Святогірської громади критичної інфраструктури, вони всі або наразі на стадії перевірки розмінувальниками або вже перевірені. У Святогірській громаді до війни був розвинений туристичний бізнес. Тут працювали десятки баз і готелів. Зараз ці місця потребують розмінування. Стосовно об'єктів туристичної інфраструктури, там є власники. Вони звертаються, коли, ну, якщо вони хочуть повернутися, звертаються також або на гарячу лінію, або в письмовій формі. І це вже, ну, це роблять власники. Стосовно робочого об'єкту, у нас один об'єкт працює, і наразі там він пройшов розмінування, там наразі безпечно. Ні, розмінування проводиться безкоштовно, і ні про які кошти ніхто не каже. Це державна програма, і я дякую всім працівникам ДСНС, тому що наразі вони, наражаючи себе на безпеку, особисто допомагають людям, щоб вони були в безпеці. Напевно, що ми збройні сапери, має бути як засоби бронезахисту, це шолом, окуляри, бронежилет та наколінники з налокотниками. Для допомоги в роботі це має бути металошукач, щуп, саперна кішка та мотузка, які будуть допомагати саперу в роботі. Тобто металошукач буде допомагати виявленні ферромагнітних тіл або тіл з цитного, з кольорового металу, щуп буде допомагати в обслідування ґрунту, тобто що це таке за предмет. Саперна кішка вже з мотузкою буде допомагати при виявленні вибухонебезпечного предмету. В середньому на 30 см бачить цей металошукач. Є металошукачі навіть в нас в групі, котрі бачать землю та шукають саме чорні метали до 6 метрів. Працюють сапери за заявками місцевих мешканців. Прийшла заявка від місцевого населення на про виявлення вибухонебезпечного предмету. Одразу ж на це зреагували ідентифікатори, які встановили, що це саме мінометна міна 82 мм. І потім вже приїхали ми, як група розмінування та знищення вибухонебезпечних предметів. Більш небезпечних предметів трапляється на території Святогірської громади. Це протипіхотних мін, саме ПФМ-1С. Та залишені боєприпаси, котрі залишила ворожа армія при дуже швидкому відступі. Процес розмінування не передбачуваний, тому може займати різні проміжки часу. Це може тривати як 10 хвилин, так і 10 діб. Все залежить буде від місцевості, від забрудненості території. Тобто, якщо місцевий мешканець виявив одну мінометну міну, то це не означає, що на підході до неї ми не можемо виявити ще енну кількість боєприпасів. А при виявленні боєприпасів час дуже буде розтягуватися. Саме найважче – це території з дуже високою травою, з великим вмістом осколків, щебню, різних порід, тому що вони, ці всі фактори дуже впливають на роботу сапер. Тобто, якщо трава висока, в нього дуже мала видимість. І саперу дуже важко йти там, де він не бачить, тому це дуже затрудняє роботу. Також саме, як коли в
ґрунті знаходиться дуже багато ферромагнітних тіл, які дуже перешкоджають роботі металошукача. Деревної станції ми користуємося при можливості вивезення боєприпасів до безпечних місць знищення. Якщо це неможливо, призводиться знищення на місці, при якому евакуюється все місцеве населення в оточуючих будинках, обкладаються боєприпасами, мішками з піском або обкидаються, создається брустер навколо нього, щоб обезпечити майно місцевого населення. У зв'язку із високою щільністю замінування повністю розмінувати місцевість не вдається. Ми не можемо давати гарантію про те, що все місце було розміновано, тому що більшість боєприпасів знаходиться у землі. Та ДСНС настільки має багато часу на розмінування саме всій території міста. Ми більш працюємо по заявках, по конкретних викликах та на обстеження більш критичної інфраструктури. Це вода, щоб подати людям воду, газ, електроенергію. Місцеві мешканці вже навчилися жити в таких умовах. Та все ж очікують на повне розмінування міста. Тут якби люди розмінували багато там всього. Ну, якби все одно, все, що ми штука не уберіш, досконально, да? Попадається то животне, то... Ну, вам как по городу ходить безопасно? Не, ну мы ходим просто как. Это же было изначально сказано, что не ходить в лес, ну это же понятно. На водоемы не ходить. Ну, кто не ходит, тот живет. А кто ходит, тот может иметь проблемы. У нас леса нет. Мы раньше за грибами ходили, а сейчас дожди такие. Может, и есть грибы, но не можем туда шаг ступить, даже за иголками, которыми топим зимой. Тут пособирали немножко, тут порастреливали. А в лесу там их просто валом. Просто валом. Туда же никто не ходит. Роман Пальчиков заснував благодійний фонд «Перший фонд відновлення України». Раніше чоловік працював у ДСНС, тож має відповідний досвід. Щоб залучити кошти на спеціалізоване обладнання, Роман Пальчиков веде перемовини із закордонними партнерами. Відтак, нещодавно на Пальчикова вийшов фонд «Онука Жак Іва Кусто», який допомагає із розмінуванням. Він вже співпрацює з ОВА Київської, Харківської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. В перспективі роботи й на Донеччині. Наразі всі розраховують на те, що буде велике фінансування держави на проведення гуманітарного розмінування. Так, це буде, але обсяг робіт, на мою думку, буде настільки великим, що жодний бюджет, жодна державна інституція не зможе забезпечити цю роботу в повному об'ємі та достатньо в стислі строки. Тому розвиток приватних операторів протимінної діяльності, а насамперед державних, наших українських, місцевих, це запорука досить швидкого та якісного проведення робіт гуманітарного розмінування. Так і допомога безпосередньо приватним операторам для того, щоб вони почали свою діяльність. Можливо, це буде якась там оренда обладнання, можливо, якась допомога в придбанні обладнання в лізинг. Чому? Тому що все це обладнання досить коштовне і не кожен оператор може собі дозволити, будемо так казати, отримати ліцензію якраз цього приладу. Організація Андрія Сербіна займається розмінуванням. Це приватна компанія. Чоловік пояснює, що підприємство працює за контрактом на комерційній основі. Фінансування дають донори з ООН. Зараз сапери працюють у Київській області. Обстеження проводять групи досвідчених саперів шляхом опитування членів громади, які живуть чи жили на території, що замінована. Потім інформацію вносять у спеціальні документи та звіти. Далі передають до центру розмінування. Після цього можна робити попередній прогноз, скільки часу займе саме розмінування. У гуманітарному розмінуванні України допомагають і міжнародні партнери. Щоб залучати допомогу від меценатів, створили платформу United24. До трьох існуючих напрямків, про які вже я сказав, в United24 ми додаємо ще два напрямки. Для гуманітарного розмінування робимо окремий напрямок, щоб якнайбільше людей могли на ньому зосередитись. У
ДСНС редакції «Бахмут.ін.UA» повідомили, що після повномасштабного вторгнення Україні почали активно допомагати міжнародні партнери. На сьогодні мова йде про приблизно 30 компаній. Дружні до України держави систематично надають підтримку. Завдяки донорам українські служби ДСНС, зокрема, отримали машини механізованого розмінування, засоби для пошуку вибухонебезпечних предметів, вибухозахисні костюми. Також за підтримки донорів ДСНС проводили тренінги. Це навчання і підвищення кваліфікації самих саперів та освітні лекції для цивільних. Процес розмінування в Україні триватиме роки. Відтак, міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю The Guardian зазначив, що сьогодні Україна – найбільш замінована країна світу. Мова йде про сотні кілометрів мінних полів та мільйони вибухових пристроїв. За словами Резнікова, на деяких ділянках фронту сапери знаходять до 5 мін на квадратний метр. На даному етапі кампанії з деокупації нам вкрай необхідна більша кількість техніки для розмінування, наголосив Олексій Резніков. Додамо, що на останній зустрічі Рамштайн створили коаліцію з розмінування з ініціативи міністра оборони Литви. Цілу стратегію для розвитку протимінної діяльності має організація UNDP Ukraine про ООН в Україні. Програма спрямована на допомогу уряду у створенні всеосяжних і скоординованих заходів з протимінної діяльності і у створенні державної стратегії. Бо будь-яка економічно-господарська діяльність, яка відбувається на землі, дійсно, на тих територіях, де велись бойові дії, ці території вважаються небезпечними. І це повинна бути спрямована державна стратегія, як зменшити вплив мін та вибухонебезпечних предметів. Перш за все, це на людей. Створити безпечне середовище. По-друге, люди повинні розвиватися, суспільство повинно розвиватися. Це саме головне, також соціально-економічні наслідки вони мають. На сьогоднішній день програма розвитку ООН надає відповідні тренінги, організовує відповідні тренінги і для того, щоб підвищити потенціал навчання з цими організаціями, як проводити розмінування, як гарантувати, що сапер, коли працює на землі, гарантувати його 100% його безпеку. І кінцевий продукт, щоб територія була очищена на 100%. Експерт наголошує, попри те, що для повного розмінування потрібні роки, вже зараз слід розробляти правильну стратегію протимінної діяльності і максимально відновлювати економіку. Рівень забрудненості в Україні настільки високий, більше, ніж в інших країнах, постконфліктних чи конфліктних країнах. І я думаю, що Україна ще створить свою іншу філософію для того, щоб зменшити ризик від мін та вибухонебезпечних предметів. Трохи філософія буде мінятись, бо ми не можемо розраховувати на 20, на 30 років, на багато поколінь. Нам потрібно це вирішити ці питання якомога скоріше. І зараз приходять нові технології, це до застосування дронів, як додатковий інструмент для нетехнічного обстеження територій. Воно вже має певний вплив і певний внесок на зменшення територій, які забруднені мінно-небезпечними предметами. Тобто технологічна складова – це на що зараз Україна буде розраховуватись. Буквально за останній рік вже є певні досягнення за цим напрямком, і програма розвитку ООН запустила перший пілотний проект, і є певні вже напрацювання цього приводу. Офіційно потенційно небезпечною територією вважається вся територія, де велися бойові дії, а це 174 тисячі квадратних кілометрів. Але не вся територія потребує розмінування, і важливо почати з обстеження. При цьому не забувати про гуманний підхід, тобто в центрі завжди мають бути потреби людей, наголошує експерт про ООН в Україні. Саме головне – це визначити, яка територія не замінована, а яка замінована. Тому це досягається шляхом нетехнічного обстеження. І саме головне на сьогоднішній день, я хочу сказати, це не стільки міни і вибухонебезпечні предмети, які там зараз забруднені. Саме головне – це зараз виділити ту територію від небезпечної. Тобто, наприклад, певне поле, ми знаємо, що там велись бойові дії, можливо, там може бути міни поле. Але це поле не повністю заміновано, неможливо говорити, що це на 100%.
Певний відсоток, говоримо, скажімо, може бути 5-10%. Але цих 5-10% потрібно знайти, а інші 90% ми повинні видалити, тобто відокремити від того, і щоб розпочала вже господарська діяльність, щоб передати ці господарські угіддя для подальшого оброблення. Оце основна головна мета. Відповідно, вартість робіт також буде відома після обстеження, бо не вся потенційно небезпечна територія підлягає розмінуванню. Я би сказав, що один квадратний, один сапер може зробити в день 10-15 квадратних метрів землі. То ми можемо розрахувати його зарплату, обладнання і так далі. І скільки це визначає, скільки він може зробити, наприклад, за місяць, скільки він може зробити за рік. І коли ми маємо певний потенціал, яку групу розмінування, ми можемо зробити, скільки вона коштує. Але так робити, що, наприклад, 174 тисячі квадратних кілометрів, і що це потенційно забруднена територія, такого говорити не потрібно. Це територія, де велись бойові дії. Це територія, яка полігони, і коли визначені ці полігони, тоді вже проводиться безпосередньо фізично очистка цієї території. Інформування населення в протимінній діяльності має важливу роль. Однією з неурядових організацій, які ведуть освітню діяльність у сфері культури безпеки, є громадська організація YouMind спільно з ЮНІСЕФ. У центрі їх проєкту «Не лекції» – саме протимінна безпека молоді. Минулого року провели перший сезон цього освітнього проєкту. Ми наголошуємо, що ми організація, яка не займається розмінуванням, фізично ми цього не робимо, але ми хочемо убезпечити нашу молодь, убезпечити насамперед знаннями. Вони мають знати, що таке міна, на жаль, що таке граната. І в цілому, що якщо вони бачать небезпечний предмет, то є три основні правила, які ми з ними постійно повторюємо. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101. У серпні стартував другий сезон «Не лекцій». У нас на меті провести 100 заходів, але всі 100 заходів будуть проводитись виключно на територіях з підвищеною небезпекою, тобто це південь і схід нашої країни. Оскільки 100 заходів ми плануємо провести за доволі короткий термін, з серпня по квітень включно, то у нас в цьому сезоні є два нелектори, це Олександр Педан, який був у першому сезоні, і також стендап-комік, актор Василь Байдак. Ми хочемо легко і зрозуміло донести до дітей цю інформацію. В кінці в них відбувається такий квіз, коли вони вже відповідають на запитання, тобто ми допомагаємо закріпити весь той масив інформації, який вони отримали, і даруємо їм, звісно, подаруночки, тому що це для дітей завжди мотиваційно. Громадська діячка наголошує, що з урахуванням обсягів забруднення територій такі проєкти є надважливими, оскільки допоможуть майбутнім поколінням жити в післявоєнній Україні. Розмінування ще йтимуть, мабуть, десятками років, і ми сподіваємося, що зараз ми закладемо в їхні голови ту базу, яка буде їх в майбутньому убезпечувати, вони зможуть реагувати правильно, вони зможуть попереджувати про це ДСНС і збережуть своє життя. Формування культури безпеки підтримують міжнародні організації. Ми відчуваємо точно дуже потужну підтримку зі сторони ЮНІСЕФ в Україні. Ми відчуваємо підтримку насправді зі сторони МОН. Ми з ними теж спілкувались, ми розповідали про наші проекти. Ми знаємо, що міністерство чудово розуміє важливість. Ми маємо їхню підтримку у нашій діяльності і у тому, що з чим ми зараз займаємось, зокрема, от в цьому проєкті. Тому я сподіваюся, що таких проєктів, як ми, є вже багато, я знаю, а ставатиме ще більше, і їх будуть підтримувати як неурядові міжнародні організації, так і урядові, і держава, тому що це ще наша дуже довга робота, яку ми маємо постійно тримати у фокусі. Ми не можемо передбачити, скільки точно триватиме розмінування нашої держави, та знаємо, що спільними зусиллями при наявності державної стратегії, професійній роботі ДСНС, міжнародних та приватних операторів, підтримки громадськості, цей процес триватиме набагато швидше і безпечніше. Матеріал створений за підтримки Media Lifeline Ukraine.